Скандал навколо директора комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» вийшов далеко за його межі. Юрій Мостовий відреагував на погрози звільнити його прес-конференцію, до якої долучились і деякі депутати міської ради. «Миколаївкомунтранс» вже багато років займається вивезенням сміття у місті і обслуговуванням полігону твердих побутових відходів у Великій Коренисі. Але після низки скандалів навколо підприємства міський голова Олександр Сінкевич доручив управлінню комунальної власності та юридичному відділу підготувати документи про розрив трудового договору з директором КП «Миколаївкомунтранс» Юрієм Мостовим. «Хочу відмітити, що я не підписував вам контракта, а вы себя ведете на предприятии, как, я не знаю, как руководитель, царь и бог, и вместо того, чтобы как-то находить общий язык с городским головой, вы занимаетесь какой-то непонятной для меня самостоятельной хозяйственной деятельностью, как будто это частное ваше предприятие. Я хотел бы сказать, что я хотел бы разорвать с вами контракт, хочу разорвать с вами контракт, як з чоловіком, який втратив довір'я». Юрій Мостовий бачить ситуацію навколо підприємства із зовсім іншого ракурсу. На його думку, звинувачення стосовно незаконної діяльності полігону твердих відходів є необґрунтованими. «Того, є мостовий, немає підприємства, працює і буде працювати. Буде ли тут новий руководитель, або якось по-другому, я не знаю. В будь-якому випадку ми свою позицію відстоюємо. Якщо мені сьогодні хтось дасть гарантію, но гарантии, а не вранье, когда человек смотрит в глаза, а потом бегает, глаза опускает вниз голову, чтобы не соврать, что с моим уходом предприятие будет продолжать работать, никого не обидят здесь, и будут развиваться все программы, я развернусь и иду». Олександр Сінкевич акцентував увагу на саботуванні директором комунпідприємства аудиторської перевірки. Також багато питань викликають і практично беззупинні пожежі на полігоні твердих відходів влітку. Але попри всі аргументи та скандали, є й третя сторона конфлікту. «Там, де Сінкевич розставляє своїх непонятно яких менеджмент, команду, да, вона несе реальні убитки для наших комунальних підприємств. Мало того, що часть із цих підприємств отримують якусь компенсацію з бюджету, при цьому виводять средства взагалі непонятно куди». Наразі не менш важливим питанням є і будівництво на Миколаївщині сміттєпереробного заводу, адже полігону твердих побутових відходів спеціалісти дають ще максимум 10 років функціонування, а миколаївцям залишається лише спостерігати за тим, що з'явиться раніше – такий необхідний завод або сміттєвий колапс. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Для телевізійних новин Миколаївщини.